Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 200 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про розумні дрони, якісь специфічні безпілотні технології, і про те, звісно, що прилетіло напередодні у Татарстан. З нами на зв'язку співзасновник компанії Drone.ua, експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Видання Defense Express пише, що тут, коли долетіли українські дрони на відстань щонайменше 1200 кілометрів, але, як пишуть вони, справа не лише у дальності, бо ще одним фактором є те, що такі дрони мають значно більший розмір, ніж, наприклад, лютий з вагою бойової частини у 50 кілограмів. А значить, якщо там більший розмір і більше бойової частини, то, відповідно, можна уражати і серйозніші об'єкти. Що ви можете розказати про те, а що це була за система і як їй вдалося пролетіти непоміченою для російських ППО, невразливою для російських РЕБів, аж на таку велику відстань? Ну, по-перше, з точки зору відстані, тут немає нічого надзвичайного. Технології, яку використовує Україна, вони здатні вражати цілі на таких відстанях від кордонів України. Але дійсно, з точки зору модифікації важкості, саме ваги бойової частини, котру переносив цей дрон, з точки зору його розмірів, з точки зору його засобів навігації та систем, котрі протидіяли ворожим РЕБам, це дійсно видатна історія. Зараз можна сказати, що ці дрони, вони демонструють ворогу, що Україна в корені змінює підходи щодо ведення своєї безпекової політики, і на території РФ не залишається жодного безпечного місця. Добре, ті ж самі Defense Express пишуть, що зараз в цих дронах скоріш за все використана система наведення, яка вже раніше використовувалась у томагавках, наприклад, але вона якось дуже серйозно модернізована, там бортовий комп'ютер з достатньою пам'яттю, і тепер туди можливо завантажити хоч весь маршрут, а сам безпілотник робить фото і відповідно порівнює з тим еталонним зображенням місцевості, які закладені в його пам'ять, і таким чином є нечуттєвим до РЕБів, тому що може пересуватися, ну, по суті, летіти в абсолютно автономному режимі, хоч в режимі радіомовчання. Це приблизно так виглядає? З точки зору технології, це дійсно одна з найбільш просунутих технологій. І якщо ви подивилися те відео, котре було опубліковано, воно було опубліковано в денний час, тобто в світлий час, коли дрон дійсно міг використовувати візуальне спостереження для своєї власної навігації. І дійсно, такі елементи навігації, вони існують в світі. І те, що використовувалося і винаходилося у світі протягом десятиріч, українці здатні зробити за лічені місяці та роки. Тож, дійсно, така технологія існує, і це найбільш цікавий формат використання навігації, тому що дійсно обладнання є абсолютно автономним, його ніяк неможливо звести з курсу. Але чи це дійсно такий підхід був застосований в даному випадку, ми маємо залишити цю інформацію без коментарів. Добре, не коментуємо, тому що просто не знаємо, що там було в мізках, які там саме були камери. Головне, що воно літає. Ну і ще одна важлива частина – удар по підприємству Алабуга. Це оця вільна спеціальна економічна зона, де вироблялися іранські шахеди, точніше збиралися іранські шахеди. Уже були розслідування, ну, зокрема, одного з проєктів «Радіо Свобода», що там долучали до збирання якихось неповнолітніх студентів коледжу, якихось мігрантів, а навіть якихось дівчат залучали до найбільш некваліфікованої роботи, типу прибиральницями. Да, по суті, я так розумію, що складання шахедів – це не настільки складна штука, не настільки важка і не вимагає якихось дуже навчених кадрів. Як ви це можете оцінити?
Насправді дійсно були інформації, були витоки такої інформації щодо масового залучення студентів до таких активностей. З точки зору кваліфікації, достатньо короткої практики для того, щоб мати навички для збирання такого обладнання, не потрібно отримувати інженерне знання протягом кількох років. І насправді тут РФ купує той український досвід, котрий в нас є. Фактично, ми можемо залучати маси інженерів, новітніх інженерів, котрі раніше цим ніколи не займалися. Якщо ж ми говоримо про ці кадри, котрі були там, знову ж таки, ми маємо вказати виключно підтверджену інформацію, особливо коли вона стосується ворога, і найкраще це робити лише після коментарів офіційних очільників. Окей, добре. А можемо ми приблизно хоча б розуміти, а що станеться тепер з цим виробництвом шахедів? Це ж цех для збирання з готових компонентів. Наскільки у росіян може бути затримка? Чи змушені вони будуть це кудись переносити? Як ви оцінюєте наслідки от саме прильоту по Алабузі? В даному випадку є моя суб'єктивна точка зору. Справа в тому, що я вважаю, що Рефія займається хизуванням і пропагандою будь-яких своїх виробничих потужностей. Вона не здатна будувати жодне з безпекових обладнань, і все, що ми бачили в небі над Україною, що тероризувало українські міста, це було обладнання, котре постачалося тими невеликими кількостями партнерів, котрі є в РФ. І якщо казати прямо, то я не вірю в здатність РФІ спланувати чи запровадити хоч якесь інноваційне виробництво. І навіть те, що було, скоріш за все, є певною показовою фабрикою, котра не виконує свої масові функції. Тож, якщо казати про вплив на обороноздатність, навряд чи це вплине якимось, навряд чи такі речі можна швидко відновити, тому що в РФІ ну дуже обмежений ресурс для цього. Ясно. Тепер, відповідно, з матеріалу CNN про те, що Україна застосовує безпілотники зі штучним інтелектом для атак на енергетичну і нафтопереробну галузь Росії. Про використання штучного інтелекту в різних його проявах говорять багато, але ну як ви прокоментуєте ці речі? В яких напрямках там може використовуватися штучний інтелект? Елементи штучного інтелекту дійсно використовуються в цій війні, і Україна має першість в цьому напрямку. Найбільш відомі нам способи використання елементів штучного інтелекту – це можливість доводити ті ж самі дрони-камікази до цілі, фактично виконуючи захват цілі і автоматичну навігацію дрона до моменту ураження. Якщо ж ми говоримо про найбільш масштабні проекти, то ми навіть під час цього ефіру згадували про системи наведення західного обладнання, таких як ракет Томагавк, котрі мають порівнювати картинку з тими архівами, котрі в неї знаходяться, і фактично виконувати візуальну функцію. Це і є один з прикладів використання технології штучного інтелекту, коли навігація виконується автономно. І в такому напрямку у України є досягнення, і вони були навіть до моменту повномасштабного вторгнення. Ті компанії, котрі працювали над аналізом відеофідів, над візуальним розпізнаванням образів і мали комерційні проекти, зараз вони перепрофілювалися, і в них є напрямки безпекових технологій, котрі здатні виконувати і навігацію, і пошук ворожих цілей з терабайтів та петабайтів відеоданих спостереження з дронів чи з інших типів інформаційних носіїв. Навіть так, це дуже цікаво. Це про машинний зір. Ще говорили про можливі напрямки застосування штучного інтелекту, але в менших дронах, там в тих же FPV-шках, коли якимось чином це можна об'єднувати в рої, і щоб вони, ну, нібито в автономному режимі, ну, в сенсі, самі навіть ухвалювали якісь рішення, одне одного підстраховували і якось спільно працювали. Такі речі дійсно можуть ось уже з'явитися у наших захисників?
Вони вже з'явилися. Ця технологія існує. Дрони дійсно працюють автономно, вони дійсно працюють в комплексі з іншими пристроями, і іноді це відбувається в режимі рою. Якщо ж казати про самі пристрої і саму систему модифікації, котра використовує технологію штучного інтелекту, то це невеличкі плати розміром вагою до 20 грам, котрі можна встановити на будь-який FPV-дрон будь-якого виробництва. І ця відеоплата фактично аналізує зображення з камери, порівнює це з бібліотекою тих даних, котрі в неї є, і виконує функцію або автоматичного наведення, або донаведення, коли оператор під час польоту помічає ціль, і далі вже дрон працює автономно. Це ті технології, котрі наразі декілька підприємств, в тому числі і з Сполучених Штатів Америки, але руками саме українських інженерів, вони зараз з'являються в Україні, проводяться тестування і насправді вже навіть знаходяться на лінії фронту. Добре, це дуже цікава і дуже важлива інформація. Тепер давайте про російські спроможності, тому що кілька днів тому було повідомлення, що Сили оборони України збили над Чорним морем якийсь розвідувальний дрон за 7 мільйонів доларів. Це називають, його назвали ударно-розвідувальним безпілотником «Форпост». І досить великий дрон нагадує аналог «Байрактара». А от, власне, використання таких бортів, да, що це за система, що ми маємо про неї знати, наскільки вони для нас небезпечні? Якщо я не помиляюся, ці дрони мають взагалі походження з Ізраїлю, тобто до моменту введення великих санкцій Рефія співпрацювала з певними безпековими компаніями для того, щоб збільшувати певне виробництво обладнання. І знову ж таки згадуємо, що Рефія не здатна нічого виготовляти сама. І це те обладнання, котре дійсно може переносити ракетне озброєння для того, щоб вражати цілі, наземні цілі. Це з того ж класу обладнання, що й українські барактари або турецькі барактари, котрі зараз будуть вироблятися сумісно з Україною, разом з Україною. Тож, якщо ми говоримо про ефективність такого обладнання, наразі важко сказати, тому що протиповітряна оборона і системи радіоелектронної боротьби дуже потужні з кожного з фронтів, і фактично це дає дуже важким момент використання такого обладнання, але той факт, що РФ намагається використати дрони в акваторії чи на тих територіях, де в них нема обладнання для ведення розвідки, і вони намагаються вже таким способом отримувати хоч якусь інформацію, ну, де-факто це демонстрація того, що не забуваємо, що велика кількість дуже специфічних бортів була збита на кшталт тих же самих А-50. І якщо ми говоримо про можливість України вражати такі цілі, вона очевидна. Дрони перетворюються на підводні об'єкти. Окей, а от теж приблизно в той же час заявила Наталя Гуменюк, це речниця Сил оборони Півдня, що там понад 200 за одну добу розвідувальних дронів використовували росіяни у нашій, ну, в їхній, відповідно, зоні відповідальності від Одещини до Запоріжжя. От питання, 200 якихось інших розвідувальних дронів замість одного А-50. От цими двома сотнями можна замінити роботу А-50? Чи як ви оцінюєте таку їхню кількість? Неможливо замінити роботу того літака, котрий був збудований для ведення радіоелектронної розвідки. Яка б кількість дронів не була, дані отримати в усіх частотних діапазонах, отримати дані з достатньою деталізацією, як це могло було до моменту збиття важливих цілей для України, я не вважаю за можливість. Тобто, яка б кількість дронів не була, вони можуть збирати лише малу частину цієї інформації, котра дозволила б ворогу щось розуміти по лінії фронту. І в даному випадку хочу зазначити також, що 200 дронів – це невелика кількість. Україна використовує набагато більшу кількість. Ясно. Ну і тепер про ще одну штуку. Ми розуміємо, що росіяни активно використовують в тому числі дрони «Камікадзе», в тому числі «Мавіки», в тому числі свої ланцети, зали. Напередодні я побачив такий опис якоїсь невеличкої штучки, яка є, я це називаю, детальною
детектор дронів, що воно навіть може показати, якого типу дрон десь неподалік знаходиться, а відповідно і врятувати чиїсь життя. Наскільки ці системи є у потребі для наших, наскільки насичені ними наші збройні сили? Чи можете ви розказати щось про таке? Це дуже гарне питання. Фактично, ми працюємо в режимі радіоелектронної війни і протидії. Тут є два напрямки роботи. Перше – це детекція та ведення радіоелектронної розвідки. І ті пристрої, про котрі ви говорите, це саме пристрої, котрі слухають ефір в дуже широкому діапазоні радіочастот і мають певну бібліотеку сигнатур. І вони здатні в режимі реального часу порівнювати ті дані, котрі звучать в ефірі, і ту базу даних знань, котра в них є, для того, щоб детектувати, що це за дрон, на якій відстані він може знаходитися, а якщо таких пристроїв знаходиться декілька по лінії захисту, то можна методом тріангуляції навіть знаходити його координату. І хоча б приблизно, чи вектор. І таких пристроїв дійсно з'являється більше і більше і більше. Це пристрої, котрі дозволяють мати більший рівень безпеки і розуміти про можливі критичні етапи, про підльоти тих же самих FPV-дронів, про розвідку орланів, про різноманітні технології, котрі можуть використовувати рейфія. І таких пристроїв потрібно на фактично по лінії фронту майже кожному військовому, для того, щоб він просто мав усвідомлення того, що відбувається навколо нього. Якщо ж ми говоримо про забезпечення такими технологіями України зараз, це знаходиться, я б сказав, на певному серединному етапі. Кількість таких технологічних рішень, вона збільшується щомісяця, щотижня, але до закриття критичної потреби дуже далеко. Але в цьому напрямку в Україні краща ситуація, ніж ворога. Це добре, що у нас тут краще, ніж у ворога. Ну і ще одна частина оцієї війни технологій, війни радіоелектронних розвідок і радіоелектронної боротьби. Значить, я розумію, що різні системи працюють. Іноді ці системи перекривають одна одного. Я бачив дописи людей, які кажуть, що і якщо там невчасно чи не домовились з якимись суміжниками, з сусідами, з сусідньою позицією, то навіть свій дрон могли заглушити і посадити, чи там знищити. Ну, таке буває, коли не вистачає координації. Ось уже президент Зеленський пару днів тому сказав, що доручив розібратися з хаосом куполів РЕБ на фронті. Оцей хаос, він справді аж настільки заважає, і в який порядок він має перетворитися, якщо так можна? Це дуже цікаве і надправильне, і, чесно кажучи, навіть надболюче питання. Спостерігачі, міжнародні спостерігачі, ці самі дрони чи літаки розвідувальні наших союзників, котрі працюють разом з українськими військовими для отримання розвідданих, коли вони бачать ефір, котрий формують, радіоефір, котрий формують українські безпекові технології, ті ж самі куполи чи направлені інструменти для подавлення ворожих дронів, коли вони бачать їх кількість і коли вони бачать сигнатури, котрі з'являються нові, невідомі, кожного тижня, вони просто не розуміють, що відбувається. Це дійсно зоопарк. Закриті всі можливі частоти. Відбувається протидія на швидкість і системного підходу з точки зору розвитку такого технології. Його зараз, ну, він важкий. Тому що за велика швидкість гонки технологій, котра зараз відбувається, дрони та протидронові технології. Якщо ж ми говоримо про наявну ситуацію по лінії фронту, то навіть існують жарти, що не існує дружнього РЕБу, бо якщо дійсно не докомунікувати, то можна втратити борт. Дружній борт. Саме тому потрібно розвиватися в декількох напрямках. А вже ж потрібно трошки систематизувати питання використання РЕБів. В цьому напрямку я абсолютно підтримую те, що зараз відбувається. А також потрібно покращувати можливість комунікації підрозділів між собою. І тут Україна має гарні ініціативи, ту ж саму систему Дельта та інші, котрі дозволяють обмінюватися даними між підрозділами і забезпечувати можливість для виконання бойових завдань з умовах сучасного обладнання і сучасної протидії ворожим дронам. Добре, а як у росіян з ваших знань, да, з вашої інформації, як у росіян з різноманіттям, системністю і використанням цих РЕБів? Тому що, ну, РЕБи росіяни виробляють. Я багато читав, що вони доволі потужні у цьому напрямку. Як би ви описали їхні спроможності? На жаль, я маю визнати, що до моменту повномасштабного вторгнення РФ вважалася лідером у напрямку радіоелектронної боротьби,
і технології, котрі направлені на протидію тим радіочастотам, радіозв'язку, котрі використовує Україна, вони з самого початку були на дуже високому рівні. І нам довелося, як країні, наздоганяти ворога, виходячи в паритет по використанню технологій радіоелектронної боротьби. Якщо ж казати захист чи протидію, чи певні активні технології, котрі використовує ворог, вони дійсно існують в більш масштабних сценаріях, вони існують у великих потужностях та машинному оснащенні. Саме тому системи РЕП для України, ворожі системи РЕП, є одним із першочергових цілей, котрі вражаються тими ж самими дронами FPV. Але коли ми говоримо про зниження рівню цих технологій з таких певних стратегічних пунктів до окопних РЕПів, котрі надважливі зараз, то тут, напевно, ситуація дуже схожа на ту, що має Україна. Єдине, що все ж таки рівень комунікації між підрозділами у РЕФі відстає на декілька років чи десятиліть від того, що роблять українські інженери. Тож ми маємо тут надію про те, що ті ініціативи, котрі зараз запроваджуються з точки зору формування стратегії розвитку РЕПів і використання їх, вони будуть реалізовані швидко, і це дозволить нам стрімко вирватися вперед у невеликих форматах РЕПів, котрі зараз потрібні. Це і захист техніки, це і захист окопних позицій, це і захист певних стратегічних ділянок. Просто вже цитоване сьогодні видання Defense Express розказує, що у росіян, ну, з їхньою часто гігантоманією, ось вони навіть публікують стаціонарний чи, можливо, він частково мобільний, комплекс, який називається Мурманськ БН, який там може дуже сильно шкодити, перекривати і глушити все, що завгодно. Або там стаціонарні комплекси РЕП типу Тобол, який, наприклад, є в Калінінградській області, і постійно створює проблеми з GPS у країнах Європи. От ці системи росіяни виробляють більше і краще, але чи можуть вони їх виробити, тисячами? А де-факт, що вони потрібні саме тисячами? Вони мають дуже специфічну дію. Давайте подивимося навіть на сегмент, сегмент глушіння того ж самого GPS-у. Радіус дії таких систем може сягати 260 кілометрів. І Україна має що протиставити в таких напрямках. Але в умовах використання інноваційного обладнання, котре використовує технології штучного інтелекту для наведення чи роботи в режимі повної автономності, фактично це обладнання стає непотрібним. Потрібно працювати з тим, щоб на платах, котрі використовує Україна, на дронах, котрі використовує Україна, була можливість долати ці типи перешкод. Якщо ж ми говоримо про гігантоманію, ви абсолютно праві. РФ намагається створювати великі такі машини, вона дійсно може зробити їх велику кількість, відносно велику, це не тисячі штук, але кожна така машина, кожен такий комплекс достатньо повільний з точки зору розгортання, згортання, і він є достатньо вразливою ціллю для українських військових. І це одна з найбільш пріоритетних цілей. Найбільша перспектива зараз, вона криється у максимальному розповсюдженні невеликих систем. І в цьому напрямку Україна має паритет. Ясно. Я вам дуже вдячний за розмову, за роз'яснення. Це дуже цікаво, хоча й мало зрозуміло, для тих людей, у яких немає інженерної освіти і немає такого досвіду роботи з безпілотними технологіями. Нагадаю нашій аудиторії, що на зв'язку з нами був Валерій Яковенко. Це співзасновник компанії Drone.ua і експерт у галузі безпілотних технологій. Отож, маємо якісь ніші по дронах, де у наших захисників є перевага, основна характеристика росіян, своє вони зробити не можуть, але те, що роблять, у них таки виходить. Наприклад, ті ж самі великі РЕБ-системи. Зараз коротка пауза, далі новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.